Шахраї підробили 144 підписи власників паїв села Гармаки Барського району. На цій основі Мін'юстом було скасовано договори оренди землі між ТОВ «Надія» та пайовиками. Представники підприємства кажуть, жодних документів не підписували. У мене є конкурент «Краєвид Поділля». Вони міняють м'який знак, додають «Краєвид Поділля» і на цю фірму начебто реєструють оці договори. Спроби подвійної реєстрації вже мали місце і в інших районах Вінниччини. Реєстратори використовують можливості законодавства, а саме принцип екстериторіальності. Власник земельного паю може бути Жмеринки, а його договір оренди реєструють в Чачельнику. Який економічний сенс їхати, коли підприємство, наприклад, зареєстровано в Вінницькому районі, їхати реєструвати в Могилів-Подільський за 125 кілометрів? Це вже для кожного свідомого громадянина, а тим паче для державного службовця. Це повинно бути дзвоником, що щось тут не просто так. Представники агрокомпанії готові співпрацювати зі слідством. Тим паче, що особи шахраїв давно встановлені, але справи затягуються у судах. Ми відповідно відразу подали правоохоронні органи заяви на те, що скарги підроблені. В суді заблокували це рішення Мін'юсту. Ухвалу суд виніс, що заборонено будь-які реєстраційні дії проводити з цими ділянками. Тим не менше, один із реєстраторів Могилів-Подільського району всупереч ухвалі суду 25 договорів зареєструвала. Аби надалі впливати на тіньових реєстраторів, антирейдерський штаб продовжуватиме позапланові перевірки органів юстиції. Підписано розпорядження голови обласної державної адміністрації, яке стосується державних реєстраторів при райдержадміністрації, яким зобов'язано повідомляти про всі випадки екстериторіальності голів районних державних адміністрацій. Якщо хтось до вас прийде з іншого району, шановні, ваш обов'язок як державних службовців повідомити голову адміністрації. І він вже тоді далі працює з поліцією, службою безпеки, з прокуратурою і так далі. Аліна Бабієва, Дим Демець, телевізійні новини Вінниччини.